Вибухи по всій Росії. Дрони полетіли на Білгород, Курськ та Ростов. Є влучання та масштабні пожежі. Усе про нічну атаку безпілотників на країну-агресора розповім далі у випуску. Ви на Фабриці новин, мене звати Наталія Мартинюк. Минула ніч була у Росії по-справжньому гарячою. Одразу в кількох регіонах пролунали вибухи. У Міноборони Росії заявили про масовану атаку дронів. Окупанти стверджують, що їх ППО – буцімто перехопила та знищила аж 87 безпілотників. Зокрема, потужний вибух почули жителі Шебекіно Білгородської області. Звук лунав з околиць міста. Невдовзі нічне небо затягнуло димом. Що стало причиною, досі невідомо. Версії лунають різні – від удару БПЛА до падіння авіабомби з російського літака. Уже відомо про пошкодження 10 приватних будинків і одного автомобіля. Ніхто із людей нібито не постраждав. У російському Міноборони вже на ранок повідомили, що вночі Білгородську область атакували два дрони. Їх нібито збили. А згодом відзвітували про ліквідацію ще одного БПЛА. Гучно було і на Ростовщині. У місті Морозовськ пролунали потужні вибухи, після чого зайнялася пожежа. У місцевих пабліках жителі написали, що чули у небі звуки прольоту БПЛА. Губернатор Ростовської області згодом підтвердив атаку безпілотників і запевнив мешканців регіону, що їх буцімто збила ППО окупантів в районі кількох населених пунктів без жертв і руйнувань. Проте одразу ж після атаки у Морозовському районі в людей зникло світло. Тож очевидно, що губернатор дещо прикрасив ситуацію. Тому довелося виправдовуватися. Чиновник визнав проблеми з відключенням електроенергії і пообіцяв оперативно заживити споживачів. Зауважу, що під час атаки очевидці нарахували близько 10 дронів. Однак уже на ранок Міноборони Росії повідомило про збиття в Ростовській області, увага, аж 70 безпілотників. І це тільки в цьому регіоні. Віримо? Неспокійно минулої ночі себе почували і жителі Курської області. Там влада нарахувала 5 збитих БПЛА, а мережею ширяться кадри із вибухами. Літало все-таки, чи збили? Палало навіть у Москві. У російській столиці сталася сильна пожежа у колишній будівлі конструкторського бюро «Сухого». Це одне із провідних підприємств у розробці авіаційної техніки в країні-агресорці. На місце пожежі приїхали пожежники і виявили, що вогонь поширився на площу 800 квадратних метрів. Покрівля вже обвалилася. Виглядало це ось так. Щоб дивитися, як горить Москва, підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Дякую, що дивитеся «Фабрику новин». Зустрінемось!